Дитяча циркова студія «Жанр» завжди ставила перед собою високу планку в удосконаленні власної майстерності. Ось і цього разу, взявши участь у другому всеукраїнському фестивалі мистецтв «Київська студентська весна-2007», вихованці студії були найкращими і вибороли гран-прі. За словами керівника колективу Петра Герасименка, діти вразили журі своїми виступами, показавши рівень дорослих учасників фестивалю. На заключному гала-концерті студійці отримали у подарунок від організаторів заходу пам'ятну афішу з автографами заслужених діячів мистецтв та інших учасників свята. Керівник колективу говорить, що 3 роки тому мало хто вірив в успіх жанру, адже з 22 учасників 7 дітей з обмеженими фізичними можливостями. Сьогодні студія чи не єдине місце в Україні, де реабілітують за допомогою циркового мистецтва. Вихованці Петра Герасименка є володарями багатьох дипломів різних фестивалей. Коли під час проведення заходів є можливість відпочити, юні артисти намагаються зробити це незабутньо та цікаво. Перебуваючи цього разу у Києві, діти відвідали етнографічний музей під відкритим небом у селі Пирогово. Займаючись у студії, вихованці стали однією сім'єю. Вони цікаво і з користю проводять час. Тут дуже весело, ми тут не тільки займаємося, ми граємо в ігри, їздимо везде, знайомимося з різними колективами. Здесь интересно очень. Я хочу в будущее поступить в цирковой колледж, потом стать цирковым артистом. Матері задоволені успіхами своїх дітей, які відображаються як у навчанні, так і в особистому житті. Я дуже благодарна, що є така студія, тому що, знаєте, як дітям-інвалідам, нелегко жити в нашому обществі з такими різними дітьми. Живе вона в колективі, подобається їй, дуже подобається займатися і дарить людям радость. Тут дуже всі живуть дружно, тут діти спілкуються між собою, навчаються такому дуже тонкому розумінню людини. Уже, можна сказати, вони тут як перейшли в такий, в доросле життя. Я дуже задоволена і життям дитини, і її досягненнями, і її фізичним розвитком. Разом з тим, з заняттями в студії в неї і навчання йде краще. Їм важко навчатися, але заняття в студії допомагають і навчанню. Сьогодні керівництво студії готується до майбутніх конкурсів та фестивалей, участі в яких сприятимуть міська влада і спонсори. Дітки, які вже досягли определеного якогось майстерства, якогось середнього, так можна сказати, рівня розвитку фізичного і майстерстві, значить, циркового мистецтва, ми, звісно, робимо з ними номера і, звісно, які участвують і в фестивалях, і в конкурсах. Большое спасибо нашим спонсорам, хорошим друзям, які з'явились останній рік у нас. Це Союз організацій інвалідів України в лице Товстухи Олександра Анатолійовича. Благодійний фонд «Благодар» у нас, ми дружимо з ним зараз останнє час. Вот. Ну і, звісно, велике спасибо опять-таки нашому меру Василю Константиновичу Мазуру. У червні вихованці жанру візьмуть участь у міжнародному фестивалі естрадного циркового мистецтва серед дітей та юнацтва «Понтійська арена». А наприкінці літа діти поїдуть до Болгарії, де виступатимуть у вищій лізі цього фестивалю.